Привіт, мене звуть Альона, я навчаюся у 12 класі та відвідую Britannia Secondary School. Вже відкрита реєстрація на вакцинацію проти COVID-19 для дітей віком від 12 до 17 років. Vancouver Coastal Region Public Health хоче, щоб всі ми знали, наскільки важливо вакцинуватися усім, хто має право, щоб усі були в безпеці. Чи знаєте ви, як зареєструватися для отримання вакцини? Лише два простих кроки. Крок перший – зареєструйся. Для реєстрації відвідайте сайт www.gov.bc.ca/getvaccinated та вкажіть своє ім'я, дату народження, поштовий індекс, personal health number та свою адресу електронної пошти чи номер телефону. Увага! Ваші батьки чи опікун можуть зареєструватися, щоб записати тебе на прийом, або ти можеш зареєструватися самостійно. Крок другий – запишись на прийом. Vancouver Coastal Health надійшли повідомлення на електронну пошту або текстом SMS з подальшою інформацією, коли є можливість записатися на прийом. Також тебе може супроводжувати твоя родина. Наш Public Health Officer заявив, що вакцина є безпечною для будь-якого віку та безкоштовна для всіх у Британській Колумбії. Для отримання подальшої інформації про вакцини використовуйте сайт vch.ca/covid-19.